У нас в місті зачинили пологовий будинок, були бойові дії. Мені потрібно було виїжджати, перше попавшися в місто, щоб появилась дитинка на світ. І ми тут залишилися, живемо вже рік. У Павлограді у нас тут чудові лікарі. Я дуже часто обращаюсь, так і переживаю за здоров'я своїх діточок. Медсестра час приділяє не тільки дитині, а й мамі, її переживанням після пологів. Деякі стресують, бо у нас війна, бомби, ракети.